Дайте слухати. Лариса, дай попати. Ще з дня людей похилого віку в нас кожного року проходить така акція. Ми або стенки такі вставимо, що люди похилого віку вони хочуть бути комусь корисні, адаптуватися в цьому суспільному житті. І за підтримки Німецького федерального фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» ми хочемо висадити в центрі міста 10 дерев катальп і поставити іменну лавочку. Ось такого плану з таким от іменним надписом. І все це роблять наші волонтери, люди похилого віку. І посадити ці дерева в центрі міста, щоб люди йшли, щоб це дерево захищало їх від сонечка. Це дуже гарне дерево, воно гарно цвіте. Я в цій організації 2 роки. Хочемо показати, що люди навіть такого поважного віку не сидять вдома, а допомагають. Не байдужі до життя міста, не байдужі до життя країни, тому що це день людей похилого віку. І разом з тим ми хочемо, щоб якесь наше, хоч одне дерево, зробило тінь одному дідусю чи бабусі, який проходитиме тут і сяде на цю лавочку, посидить під цим деревом. Ми сьогодні тут допомогти бабусиному батальйону, тому що в свій час вони нам допомагали, вони до цих пір хлопцям допомагають, вони висилають труселя, шапки, що вони на фронт, вишивають вечорами, передають, як Роман сказав, частичку тепла до хлопців туди на передову. І завдяки їм, ми завдяки цим людям ми боронимо якби нашу країну. Сашко, сюди подивись. Подивіться.